Громадська організація «Центр.ЮА» проаналізувала зміни до Конституції України, запропоновані президентом Володимиром Зеленським. Аналітики піддали критиці законодавчу ініціативу народу, згідно з якою зареєструвати новий законопроект може будь-хто. Кажуть, це може не розвивати, а навпаки розколювати суспільство. З мінусів і низька правова культура людей. Можна буде подавати законопроекти, наприклад, там, не знаю, про автономний статус Закарпаття, або про відміну закону про освіту на певних територіях, чи ще якісь речі. Або там подавати законопроекти, щоб підвищувати там пенсії, незважаючи на те, чи є ці гроші в держбюджеті, чи їх нема. Також експерти вважають, силові структури не можуть бути під президентом, адже це перший крок до диктатури. Приклад цього події на Майдані. Також неефективно судити депутатів за їхні прогули. Важливих засідань політики просто купуватимуть собі медичні довідки про хворобу. Приклад європейських країн. Важливі рішення приймають ті, хто, власне, присутній. Якщо влада, коаліція не ходить на роботу, то рішення приймає опозиція. Немає тебе на роботі, не маєш влади.